Усім доброго ранку! Разом із вами новий день зустрічаємо ми, ведучі щоденної програми «Ранок вдома» Лілія Ребрик та Ірина Хоменко. За роялем маестро Руслан Шукюров. А на кухні чаклує кулінарний експерт Чабо Бакош. Чабо, добрий ранок. Що доброго сьогодні ранку, будемо друзі. Готувати? Сьогодні ми приготуємо медальйони зі свинини і буде холодний суп із огірків на йогуртному основі. Ох, ранок обіцяє бути таким насиченим. І смачним. Чекаємо з нетерпінням, як і нових цікавих сюжетів, які підготувала команда «Ранку вдома». Сьогодні дізнаємося, хто та які інтереси переслідує в зерновій угоді. І чи працюватиме зерновий коридор. Як діагностувати у себе моральну втому і головне, що з цим далі робити. Історія одного воєнного песика, чи матиме вона щасливий кінець, залежить і від нас. Усі подробиці про театральний фестиваль та фестиваль американського незалежного кіно дізнаємося від наших гостей. Планів багато, починаємо, як завжди, але передусім хочемо подякувати нашим звитяжним Збройним силам України за можливість починати цей день. На календарі 8 вересня. Сьогодні відзначають Міжнародний день грамотності. За оцінками ООН, 781 мільйон дорослих людей не вміють читати і писати. Рівень грамотності в розвинутих державах високий, у середньому 99%. А от у Південній та Східній Азії, а також в африканських країнах на південь від Сахари рівень грамотності дуже низький. Один із найменших показників грамотності має Нігер, де лише 19% дорослого населення вміють читати і писати. Цікаво, чи існують взагалі в світі країни зі 100% грамотності населення? Ну, взагалі так, згідно з тим самим рейтингом грамотності ООН, лише 4 країни світу заявили про таке досягнення. Це? Андора, Гренландія, Північна Корея та Узбекистан. Я б додала так, наша грамотність у наших руках. Працюємо над українською і підвищуємо рівень культури рідної країни. Про інші важливі події 8 вересня далі в рубриці «День в історії». «387 років минуло відтоді, як заснували Гарвардський університет, найстаріший з діючих вищих навчальних закладів США. Заклад назвали на честь англійського християнського місіонера Джона Гарварда, який заповів вузу частину свого майна і бібліотеку. Це 779 фунтів і майже 400 книг. До речі, Гарвардська книгозбірня – гордість університету. Її фонд – понад 16 мільйонів примірників. А колекція «Україніки» – одна з найбільших і найдавніших у США. Спочатку Гарвард був звичайним коледжем, де навчали духовності, а вже сьогодні університет є заповітною мрією багатьох абітурієнтів зі всього світу. 35-й президент США Джон Кеннеді, програміст Марк Цукерберг, бізнесмен Білл Гейтс – відомі випускники Гарварда. 8 вересня 1952 року нью-йоркський видавничий дім Charles Scribner's Sons випустив філософський роман «Старий і море». Тираж склав 50 тисяч примірників. Автор книжки, яку вважають однією з найкращих в історії літератури, Ернест Гемінгуей. Це екзистенційний твір про життя і боротьбу, в котрій немає переможця. Людина створена не для того, щоб бути переможеною. Людину можна знищити, але її не можна перемогти. Розмірковував головний герой книги. Успіх книги був неймовірним. За цю роботу Гемінгуей отримав престижні нагороди – Нобелівську та Пуліцерівську премії. Історію також екранізували. Її талантом захоплювався політик Дуайт Ейзенхауер. Вірші присвячував поет Павло Тичина. А всесвітньо відома кінозірка Франческа Галь говорила, бачити її у ролі Біатріче – все одно, що бути присутнім на святі справжнього мистецтва. 8 вересня 1898 року – день народження Наталії Ужвій. До того, як стати актрисою, вона 6 років працювала вчителькою. Більшу частину свого життя, 50 років, служила в Національному драматичному театрі.
театрі імені Івана Франка. На рахунку актриси понад 200 театральних ролей і 20 кінообразів. Її гра вражала реалістичністю, а свою ключову кінороль у «Жвій» виконала у військовій драмі «Райдуга» режисера Марка Донського. Фільм був відзначений головним призом Асоціації кінокритиків США і вищою премією газети «Daily News» як найкращий іноземний фільм в американському прокаті. Стрічка вразила і тодішнього президента США Франкліна Рузвельта. А яким буде 8 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.